дітлахи. Всім привіт! Напевно, багато з вас полюбляють пити якісь газовані напої, наприклад, те ж саме ситро, лимонад або газовану воду. Ну і насправді вона дуже добре втамовує спрагу. А ти, Аню, як взагалі ставишся до газованих напоїв? Мені вони дуже подобаються, тому що зазвичай вони дуже смачні, але не дуже корисні. Так, дійсно, про користь газованих напоїв можна тільки говорити. Як ти вважаєш, чим вони небезпечні можуть бути, ці газовані напої? У цих газованих напоях, в них зазвичай мало чого натурального. Тому не знаю, чим вони можуть бути шкідливі, але користі вони точно багато не принесуть. Знаю, що газований напій або просто, як говорять, лимонад можна приготувати і в домашніх умовах. Знаєш як? Ні. Знаю, що ще мене в дитинстві вчили, що коли лимонну кислоту розмішати, наприклад, з водою, так буде лимонад. І таким чином він буде цілком безпечний. Ну, але ж все-таки його не треба вживати в великих кількостях. А чи знаєш ти, як іще можна приготувати газовану воду? Як? Дуже багато експериментів насправді існує з газованими напоями. Наприклад, з колою, коли кидають туди, там драже, воно там піниться та бульбашить. Ну і взагалі дуже багато таких цікавих експериментів, про один з яких зараз і подивимось. Привіт, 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 маленькі науковці. Мене звати професор Протон, і сьогодні мені допомагає моя асистентка Поліна Дмитрівна. Поліна Дмитрівна, скажіть, ми можемо продовжувати? Так, можемо. Дуже добре. От скажіть, ви любите газовану воду? Ну так, полюбляю. А як ви вважаєте, що в неї входить? І з чого вона робиться? Я навіть не знаю. Я тільки знаю, що вона добувається з глибоких глибин. Ну це мінеральна якась вода, так? А ми з вами зараз спробуємо зробити газовану воду, але таку спеціальну, наукову, за допомогою сухого льоду. Ви бачите, зараз у мене ось тут знаходиться сухий лід. І сухий лід – це заморожений вуглекислий газ або двоокис вуглецю. Ось він в таких гранулах у нас знаходиться. І зараз ми за допомогою нього зробимо справжню газовану воду, але тільки не звичайну, а наукову. І для цього нам знадобиться ось така спеціальна колба. Вона називається колба Бунзена. Як ви вважаєте, хто це такий цей Бунзен? Навіть не знаю, мабуть, великий науковець. Точно, це хімік такий науковець, який її вигадав. І відрізняється вона від звичайної колби тим, що в неї є такий спеціальний носик. Він нам дуже знадобиться. А ще в неї є ось такий корк. Зараз ми його тут покладемо. І для того, щоб зробити газовану воду, нам, по-перше, потрібно що? Ну, власне, вода, так? Одягайте рукавички. Вода у нас незвичайна, це окріп. Він потрібен нам для того, щоб створити максимальну різницю температур. Зараз Поліна Дмитрівна налє оцей окріп сюди до колби Бунзена. Наливайте. Щоб наша газована вода була красивою, нам потрібно додати туди що, як ви вважаєте? Наливайте, наливайте. Можна, можна іще, іще, іще повністю. Дуже добре. Що ми туди додамо? Як ви вважаєте, що це таке червоненьке? Зараз ми її трошки пофарбуємо. Це звичайна така харчова фарба. Ми її додамо сюди. Тепер її треба трошки збовтати. Беріть колбу і ось так от робіть. Так, кругові такі рухи, дуже добре. Тепер, щоб наша газована вода була смачною і дуже добре, дуже добре пахло, додамо туди трошки отакого ароматизатору. Він із запахом кокосу. Я думаю, що глядачі його не відчують, але все ж таки нам буде приємно, так? Дуже добре. І тепер найголовніше, потрібно додати туди трошки сухого льоду. Готові? Так. Ну, беріть жменьку і насипайте. Є, пішла реакція. Давай ще трошки, ще. Дуже добре, ще можна, ще. Ми ж полюбляємо, щоб було багато газованої води. Дуже добре, дуже добре. Тепер залишилось корком закрити. І виходить у нас от така штука. Можна вдихнути, відкриваєте рота. Дуже-дуже приємно. Як мені здається, ой, і запах, який запах, якби ви тільки відчували його, дуже добре, він цілковито безпечний, спробуйте ще, він додає плюс 5 до інтелекту, плюс 2 до сили, будете отримувати добрі оцінки.
Ну, ми будемо продовжувати, а з вами нам пора прощатися. До побачення! Бувайте! Так, як бачимо, дійсно газована вода, вона і піднімає настрій, і якось дозвілля можна так і скрасувати своїми друзями. А ще тобі, Аню, відомо про ще такий напій, як кола. Що воно собою уявляє? І чи корисний він, чи навпаки, дуже шкідливий? Я не гадаю, що він дуже корисний, але він дуже смачний. Ти полюбляєш колу, напевно? Звичайно. А чи знаєш ти, що можна робити з колою, окрім того, щоб її просто пити? Я чула, що можна використовувати колу не тільки як, власне, напій, а ще можна видаляти іржу, наприклад, з гістків чи чогось такого металевого. Так. Або навіть використовувати це для того, щоб виводити плями. Абсолютно вірно. Як бачимо, от уявіть собі, діти, якщо ми п'ємо цю колу, да, що в нас в шлунку відбувається, там, яка реакція, коли воно іржу з металу видаляє, а що в шлунку там коїться, аж прям страшно уявити собі. Проте я знаю іще таку одну забаву, яку можна зробити з колою. Ну, хоч це і дороге задоволення, оскільки і кола коштує грошей. І є ще, якщо до коли додати драже, як ти гадаєш, що буде? Навіть не знаю. Чи спостерігала ти колись вибух прям з пляшки, такий газований вибух? Не доводилося. От прямо зараз і тобі, і вам, глядачі, пропоную подивитися про такий цікавий експеримент, як виверження Ментоса. Чи бачили ви, що відбувається, коли до газованих напоїв кинути драже? Що відбудеться? Справжній вибух. Струмінь шипучого напою буде виходити з пляшки, наче виверження вулкану. Таке хімічне шоу відбувається тому, що під оболонкою драже містяться маленькі повітряні бульбашки. І коли льодяник розчиняється у газованому напої, то ці бульбашки звільняються та виштовхують всю рідину з пляшки. Цим і утворюючи фонтан з бризок на декілька секунд. Хоч дія речовин і не тривала, зате ефект вражає. Вперше цей досвід був продемонстрований на телебаченні у 1999 році Лі Мариком в його науковій передачі для дітей. Згодом такий досвід почали масово повторювати та експериментувати з цим явищем. Щоб отримати фонтан більшої потужності, варто вкинути у пляшку більше за кількістю чи за розміром драже. На сьогодні фонтан з драже та газованих напоїв заполонив інтернет. Користувачі створюють свої унікальні виверження драже та знімають це все на відео. У жовтні 2010 року в Книгу рекордів Гіннеса був занесений рекорд. На Філіппінах було влаштовано одночасно 2865 подібних фонтанів. Дійсно, якщо брати мережу інтернету, там дуже багато цікавих таких роликів люди знімають, де вони експериментують з цією ж самою колою. От ти, Аню, бачила якісь такі цікаві досліди? Бачила один. Що там було? Його суть полягала у тому, що брали такі газовані напої різного кольору, розкидали тоді драже і отримували такий різнокольоровий фонтан. Так, звичайно. Я також бачила такий досвід, коли 100 літрів коли кидають там декілька кілограмів дражей. Таким чином спостерігався дуже такий великий шипучий фонтан. Тож експериментувати, експериментувати і ще раз експериментувати, друзі, і не гайте часу, оскільки дуже багато таких цікавих і винаходів, і експериментів можна створити навіть просто з підручних засобів. Ну, а на сьогодні ми вже з вами прощаємося, далі на вас чекає мультик. Бувайте! До побачення!